Доброго дня, вітаю, мої шановні. В ефірі єврейська телевізійна програма «Алеф». І сьогодні ми будемо продовжувати тему праведників народу світу, тих, хто рятував євреїв під час Другої світової війни. Ми вже бесідували не так давно на цю тему з доктором Ігорем Щупаком. Він розказав про програму, обласної програмі, яка в нашому регіоні реалізується, тому щоб праведники народів світу були увіковечені їх пам'ять на топонімічній карті тих чи інших населених пунктів. І сьогодні ми пригласили продовжити цей розговор доктора Єгора Врадія, керівника музейного відділу Інституту ТКУМА, як правильно? Тепер заступника директора. Заступника директора, так. Поговорити вже більш предметно о том, що це, як це буде проявлятися, як це буде реалізовуватися в нашому місті, в Дніпрі. Наскільки я розумію, це частина обласної програми або це окрема міська програма, доктор Ігор? Це частина того масштабного обласного проєкту, в ході якого вже в 10 населених пунктах з'явилися вулиці або топоніми, найменовані на честь праведників народів світу. А наразі зараз рішення за кількома великими населеними пунктами, як тут Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, де в лютому, в березні місяці ми очікуємо на відповідні рішення від міської ради. Скажіть, будь ласка, а в нашій області, в нашому регіоні багато праведників? Ілі тут у кожному місті є тільки по одному праведнику? І чому по одному праведнику? Загалом співробітники нашого інституту підводили таку статистику станом на останній перепис, такий, який подає Яд Вашем, це 1 січня 2018 року, наразі ще цьогорічний не оприлюднений, в області нараховувалось 71 праведник народів світу. За критеріями Яд Вашем? Так, за критеріями, виключно зі списку Яд Вашем. І ми говорили про те, що праведниками народів світу, якщо ми говоримо про категорію, можуть бути лише люди, які визнані офіційно державою Ізраїль, і їм надано чому? Це звання. Надо пояснити, наверное, телезрителям, що критерії Яд Вашем дуже строгі. Це практично верифіцірований кожен факт. Мало того, требується, щоб цей чоловік, наприклад, не брав гроші ні в якому випадку у тих, кого він спасав, щоб у нього не було ніяких пар. Тобто це має бути практично святой. Тому що ми знаємо багато випадків спасіння євреїв, ніяких сексуальних відносин. Тобто це має бути абсолютно безкорисно, исключительно во имя идеалов для прославления Всевышнего. И огромное количество людей, которые реально спасали евреев, они ретивники евреев, мы о них помним, но получить им категорию, например, известнейший случай, брат митрополита Андрея Шептицкого получил звание праведника народов мира по версии Яд Вашем, а сам митрополит Андрей Шептицкий, великий человек, спасший огромное количество евреев, не получил, потому что Яд Вашем не уверен, что некоторые из этих евреев, которых он спас от лютой смерти, может быть, потом пришли в греко-католичество. И, кроме того, он, понимая, какой дьявол Сталин, приветствовал Гитлера и неосторожно выразился в июне 41-го года. И вот эти вот два вещи, то есть абсолютно вірно. І позиція дослідників, більшості дослідників, мова йде про широку категорію рятівників і категорію людей, які з числа цих рятівників, які мають звання праведників народів світу. То есть в області у нас це тільки сертифіцированные праведники народів світу. Люди, які містяться в списках праведників народів світу Яд Вашем. Причому я кажу про списки, тому що існують кожна країна, в Яд Вашем має там свій національний список праведників. А Україна? Україна в цьому числі. І, а Україна була країною? Насправді тут дуже цікаво, що... Я розумію, Польща, граждані Польщі, я розумію, Вен, но... Насправді дуже цікаво, в період перші праведники народів світу, які були зареєстровані з України, це 1963 рік. Проте перша людина, яка вимагала, аби її віднесли, власне, і позначали, що вона є представницею України, це 76-й рік. Це Олена Вітер, сестра Йозефіна,
настоятелька Студицького жіночого там монастиря, яка в співпраці з братами Шептицькими, іншими греко-католицькими священниками на Галичині переховувала дітей, видаючи їх, єврейських дітей, видаючи їх за християнських сиріт і тим самим врятувавши їм життя. Ось, власне, 76-й рік вона вимагає визнати себе не представницею Радянського Союзу. Або Польщі. Да, а, власне, визнати себе представницею України. Угу. Проте, якщо ми говоримо про випадок обласного центру, ми говоримо про 24 особи. 24 особи – це праведники, які походять, власне, або праведники, які рятували людей під час нацистської окупації, власне, в місті Дніпропетровську, тодішньому, нинішній Дніпро. Ми знаємо всі ці... Да, всі ці прізвища є, але, як показує практика, дослідження і знайомство з кожним цим випадком, вона показує те, що багато епізодів, практично кожен епізод, потребує дуже детального розгляду. Він вскриває або відкриває надзвичайно багато цікавих постатей і аспектів цього рятування, так, і аспектів окупації. Це як вершина. Наприклад, якщо ми говоримо по Дніпру, то це постать Яна Ходоровського, людини, яка не належить до українського списку праведників народів світу. Ми зараз поговоримо об этом, просто я хотів би закінчити з общей програмою. Тобто, і було рішення, що в кожному місті буде одна вулиця не на честь праведників цього міста, а на честь якоїсь одного персонального. Власне, йшлося про те, щоб відзначити, але не просто відзначити позначенням праведники народів світу, вулиця, площа чи так далі, а персоніфікувати, показати людину. Тобто рука і ім'я, Яд Вашем, так? Да? Так, так, так. Показати людину в кожному конкретному випадку. Наприклад, для Нікополя такою людиною став Іван Вовчук, який більш Федір відомий Вовк. Як Федір Вовк, власне. Ну, це легендарний чоловік, це керівник ОУН, причому ОУН-М. Так, і дуже цікава інша історія, що Яд Вашем абсолютно безпроблемно поставився і до цієї ситуації. І він був репресований, наскільки я розумію, радянським? Він не був репресований, він закінчив своє життя в еміграції в Сполучених Штатах. Але, наприклад, одна з людей, яка допомагала йому в цьому порятунку, його колега, вчителька, Марія Мізен, вона перебувала в ув'язненні. Я знайомився з матеріалами слідчої справи її, то епізод з рятуванням виникає лише наприкінці 50-х років, коли йшлося по поступовий процес досягти того, щоб її було реабілітовано. І коли родичі, конкретно чоловік Сари Бакс, жінки, яку вони рятували, звертався і писав про те, що завдяки Федору Вовку і завдяки Марії Мізен в часі найбільших розстрілів в Нікополі вдалося переховати мою дружину і зберегти її життя, це виступало якби одним із підтверджень, що насправді людина на окупованій території не співпрацювала з окупантом, а рятувала або співпрацювала, але ж тому що, наскільки пам'ятаю, вона була насуджена іменно за колаборацію. Я хотів би просто відмітити ще для телезрителей, що коли ми говоримо слово «праведник народів світу», «праведник народів світу», ми маємо в виду звання, оно в кавичках, в лапках, «Яд Вашем», тому що, согласно єврейській традиції, «праведник народів світу» – це той, хто виконує 7 заповідей, даних для всіх синів Ноя, для всього людства. І «праведник народів світу» – це любой чоловік, не обов'язково спаситель або совершаючий подвиг. Це чоловік, який не вбиває, не краде, не блудит, не оскверняє ім'я Всевишнього і живе по закону. Это хасиды умот аолам в широком понимании. Но после Второй мировой войны, вот Яд Вашем сделал вот такую вот категорию, и мы говорим сейчас именно о ней. И мы знаем, что есть огромное количество самых разных случаев, и что большинства из тех людей, кто спасали евреев, мы никогда не узнаем, потому что в наших условиях от гитлеровского геноцида, если попадался такой человек, то он не заключался в тюрьму, в концлагерь, не был как-то наказан, был уничтожен вместе со своей семьей. И поэтому мы знаем только об удачных случаях спасения, а неудачных случаях спасения мы уже никогда не узнаем. Эти люди погибли вместе с теми, кого они пытались спасти. Ну, давайте перейдем к Днепру. В Днепре вы выбрали таким человеком в качестве репрезентующего человека, который
Даже не в українському списку. Да. По-перше, це людина, яка не належить до правників народів світу з українського списку, це з польського списку. Але непересічність цієї постаті і непересічність того, що вона зробила, нас глибоко вразило. Мене персонально, колег. Це поляк Ян Ходоровський, уродженець на околицях, можна говорити, Львова, який в часі нацистської окупації, саме на теренах Дніпропетровська окупованого, долучився і, по суті, врятував 26 євреїв, видаючи їх за етнічних поляків або за етнічних українців. Ба більше, з ними він пройшов певний час ось тут, в Дніпропетровську, а пізніше він їх вивіз до Макіївки, де вони і опинились на тих територіях, які в 43-му році були опинились вже під контролем Червоної армії. Ці євреї були місцеві, чи вони теж були біженцями? Ці всі євреї походили з теренів іншої окупаційної зони, це дистрикт Галичина. І він їх не знав, вони були йому незнайомі. Абсолютно. В тому-то і ще одна парадоксальність цієї історії. Ян Ходоровський в часі окупації в 42-му році – це студент, який не зміг пройти повний курс навчання в Львівській політехніці. Він почав його, це навчання за часів Польщі, потім була радянська окупація, потім нацистська окупація. І, власне, в часі окупації він влаштувався на роботу в одно з німецьких підприємств, яке займалось будівельними, виконанням будівельних робіт на окупованих теренах. Через блискуче знання німецької мови, свою технічну, нехай не закінчену освіту, він відповідав за прийом працівників, набір працівників для виконання різноманітних будівельних робіт. Там або вже тут? У Львові. Він сформував цю будівельну команду, яка складалася приблизно з 35 осіб. 26 з них були євреями. Він долучився до оформлення документів, як він про що говорив, що найскладніший етап було проходження медичної комісії. Ну да, але ось тут спрацювало його довоєнне знайомство, не дивлячись на те, що в довоєнний час, до початку Другої світової війни, він належав до кіл близьких до лівих політичних організацій в Польщі. Оце є така. Да, Ян Ходоровський. Він зустрів свого приятеля, який працював в кримінальній поліції Львова. Але він виконував завдання, він був агентом армії Крайової. І він йому розповів про цю ситуацію, а той допоміг зробити так, що під час медичної комісії лікарі, не бачивши тих людей, готували документи, які засвідчували, що людина має так зване арійське походження. І з цими документами він їх вивіз в Дніпропетровськ. На жаль, з тих матеріалів, які наразі ми маємо, нам важко сказати про те, які, наприклад, будівельні, конкретні будівельні роботи виконували ось тут. Ви сказали, що він сам розказував, то де-то є записи? Так, звання праведника народів світу він отримав в 1995 році, а в 1998 році фонд Шоа записав з ним інтерв'ю в Варшаві, де він розповів ось цю історію. Це приблизно 5 відео тривалістю по 40 хвилин. Вони надзвичайно цікаві. Він розповідає не лише про порятунок, він розповідає про своє життя, про свою родину і навіть про життя після нацистської окупації. І він розповідає про те, що вони виконували будівельні роботи, ну, зокрема, наприклад... А як вони опинилися у нас? Прошу? А як вони опинилися у Дніпрі? Вони отримали дозвіл, фірма мала своє представництво в Дніпропетровську, окупованому, і вони приїхали як співробітники цієї фірми для виконання будівельних робіт. Ба більше, він розповідає один надзвичайно цікавий епізод про те, як навіть самому Дніпропетровську люди... Невідомо, з яких джерел, він дотепер не може з'ясувати, ну, не міг з'ясувати, нині він вже покійний, приходили про певну допомогу, аби отримати певного роду довідку про те, ну, яка б засвідчувала їхню неєврейськість, а отже дарувала їм можливість уникнути вбивства з боку нацистської влади. А це який рік? Він перебував в Дніпропетровську з середини 42-го року до середини 43-го року. Тобто це літо 42-43 років. Пізніше він опинився зі своєю будівельною командою в Макеївці. А звідти він був заарештований німецькою контррозвідкою, вивезений в в'язницю в Дніпропетровську, а пізніше в Миколаєві, звідки йому вдалося втекти. Причому його бригада арештована була контррозвідка іменно за це? Ні, це ще одна історія і загадка.
тому що він був заарештований за розвідувальну діяльність. В пользу. От тут починається найцікавіше, що в інтерв'ю він говорить, були хороші люди, яким я мав постачати. Ну, я нічого страшного не робив, я просто розповідав про те, що відбувається. В Макіївці, наприклад, вони працювали над тим, що відновлювали гуртожитки для німецьких льотчиків, але, ну, очевидно, він бачив, що куди пересувається, якусь давав... На радянську армію працював. Він розповідає всю цю історію. Армії Крайової там не було. Хоча, знову ж таки, не зрозуміло, він постійно підтримав в часі окупації, у цей період перебування в Дніпропетровську. Ми знаємо принаймні про два рази, коли він їздив до Львова і їздив зі Львова в Варшаву і повертався назад в Дніпропетровськ. Через окуповану територію? Так, це були, по суті, це були різні території. Дніпропетровськ, Райський комісаріат Україна, АТО, дистрикт Галіція, частина генерал-губернаторства. Що саме цікаве інше, родина його нареченої Зоф'ї також переховувала в себе в приміщеннях у Львові, переховувала двох євреїв. Ба більше, вони пропонували цим євреям один із способів, аби найбільша, одна з найбільших небезпек, яка чатувала на тих людей, які знаходили сховку, те, що хтось з тих, хто знає про їхнє єврейське походження, впізнає їх і переповість. І вони пропонували виїхати в Рейський комісаріат України, де їх ніхто не знає. Так, да, це звісна річ, що коли люди залишалися в своїх домах, завжди почти знаходився хтось, хто доносив, а дуже багато людей, які просто уходили, были, конечно, разные случаи, но мы знаем много семей, которые бродили по Украине, и там мог староста, который брал их на работу батраками, потом подойти и сказать, завтра ко мне будет облава. Власне, ну тут... Исчезните. Но с мальчиками это понятно, почему, да. Парадоксальність, щасливість цієї історії, тому що, на жаль, багато історій, про які ми говоримо, дуже часто це історія рятування, але і трагічного закінчення цього рятування. Вона полягає в тому, що йому вдалося зберегти життя всім цим людям. Ян Ходоровський для нас виявився таким відкриттям. Його не було. Ну так, це зв'язано з нашим містом непосередньо. Він поляк. Так, і ще одна для мене найцікавіша історія, що в Польщі є певні люди, які уособлюють порятунок євреїв. Це Ірена Сендлер, це, наприклад, родина Ульмів, і зараз в містечку Маркова є цілий музей праведників народів світу, родина, 8 mm-hmm. членів якої були убиті через те, що виявили, що вони рятували євреїв. В тому числі серед них була вагітна жінка. Це стало одним із символів порятунку. Натомість Ян Ходоровський до таких осіб, знаних в Польщі, не належить. І для нас надзвичайно важливо, що ми вшановуємо людину, яка рятувала людей. Ми вшановуємо людину, яка робила це на теренах нашого міста. І ми вшановуємо людину, про чий подвиг не так багато відомо загалом. І в якості пропозиції комісія з перейменування запропонувала один з варіантів. От я якраз хотів спросити, давайте ми тепер поговоримо, о ком, хто це людина, і о том, що ми будемо перейменовувати. В якості пропозиції прозвучало найменувати на честь нього вулиця і вулицю, яка була б з одного боку дотична, можливо, до історичного єврейського руйнування міста. З іншого боку, така вулиця виявилася, що в нашому місті існує цілий перелік вулиць, яких існує по дві, а часом по три найменування одного того самого. В нашому місті такою вулицею є вулиця Дарвіна, яка розташовується одразу в двох районах, в Шевченківському і Центральному районі. Ну, так вона простягається. З точки зору єврейського руйнування, частина цієї вулиці пов'язана з колишньою єврейською слободкою, яку можна побачити на картах, наприклад, початку ХХ століття. Так, да, там була єврейська кладовища. Да. І, власне, абсолютно вірно, це територія старого єврейського кладовища. Там недалеко вулиця Менахема Мендела Шнерсона, де розташована єврейська школа, і це чуть вище вулиця Шимона Петлюри, чуть вище по Михайла Грушевського. Так, да? Так. Знову сразу за Українською до Сікорського. Да, так. Знову ж таки, надзвичайно важливо, вона перетинається з цією вулицею Михайла Грушевського в радянські часи, Карла Ліпнихта, та вулиця, яка стала своєрідною дорогою, останньою дорогою для тих
мешканців нашого міста до євреїв, яких вели да, в цей яр на теренах ботанічного саду. Комісія з перейменування рекомендувала міській раді розглянути цю можливість. І наразі ми чекаємо найближчим часом, 26 лютого і на початку березня, 4 березня, відповідно, громадські слухання. Да, мають пройти громадські слухання. 26 лютого. І це в якому районі? Це в Шевченківський район. І 4 березня у центральному районі. Де вони будуть відбуватися? Це в приміщеннях Райрад. Ну, де центрального колишнього Кіровського, ми знаємо, це возле кінотеатру «Панорама» бывшого, це возле «Горенерго». А Шевченківський, власне, це вулиця Михайла Грушевського. А це там чуть вище, напротив Варшава. Це поблизу, да? Поблизу трамвайної... Це по Орлика, бувшого Ліча, от где-то в тому районі, так, правильно? Так, це трамвайне коло. Коло 4-го, тупіке четверки, так буде і всім понятно, і не будемо обидати старе названня. 26 февраля в тупіке четверки в райраді Шевченківського, а 4 марта в центральному районі. Так. Общественне слушання приблизно когда? Наразі чекаємо на час. Ну, давайте слідити будемо за фейсбуками і за сайтами. Я, як тільки узнаю, то поміщу на сайті єврейської общини в своєму собственному фейсбуці, може бути, пан Єгор в раді. Так що підписуйтесь, слідіть з нами, ми обов'язково розкажемо. Я призиваю всіх жителів міста, можна прийти не тільки жителям цього району, це вопрос обговорення всього міста, прийти, підтримати перейменування вулиці Дарвіна, великого, звісно, чоловіка, великого ученого. Я, як біолог, можу сказати, що, безусловно, книга «Происхождение видов». Это была очень важная вещь, но улица, с моей точки зрения, потрясающая история поляка из-под Львова, который спасал евреев в нашем городе, где-то происходило где-то вот здесь, это очень-очень важно. Это одна улица? Ні, запропоновано на найменування ще вулиця на честь родини, родини Зубкових, які в часі окупації врятували життя єврейській дівчинці Нелі Гордон. І ця історія водночас, як і всі історії трагічні, це історія родини, яка не мала власної дитини, але шалено хотіла цього. І в часі, коли родичі Нелі Гордон, після того, що вона пережила і вижила під час масових розстрілів в яру ботанічного саду, не могли переховувати, залишати її вдома. Вони знайшли сім'ю простих людей, як вона говорить про це, домогосподарки Марії Зубкової, її чоловіка, який тривалий час працював візником в Катернославі, пізніше в Дніпропетровську. І вони видавали її за свою доньку, яка прибула до них з села, що вона, мов би, певний час знаходилася в селі. А от вона була завжди, тільки ми її от час привезли. Але ця історія, як історія будь-якого рятування, вона відкриває не лише подвиг і рятування, вона відкриває дуже багато інших аспектів. Через донос сусідів Нелі Гордон забрали спочатку в міську управу, а потім передали в'язницю, де її допитували, її били, вимагаючи від неї, аби вона зізнала, що вона є єврейкою. Вона... А скільки було? Їй було 9 років на той час. Але що зробили Зубкові? Батько Зубков, Василь Зубков, вирушив в село, де за хабар отримав документ, який би засвідчував того, що, ну, що була донька, вона жила. І, власне, цей документ потім слугував таким свідоцтвом, який врятував життя цій дівчинці. Вона перебувала з родиною Зубкових до визволення міста, до звільнення його від нацистів, а потім перебувала в цій родині до 45-го року. Насправді ніхто не знав, чи залишилися живими її родичі. А залишилися. Її батько, він служив в Червоній армії, і йому вдалося пережити Другу світову війну. І з евакуації повернулася її тітка. І в 45-му році сама Нелі Гордон про це пише, що вони втратили свою доньку, тому що вона, ну, повернулася до своїх родичів. Що саме цікаво, що в післявоєнний час вони вдочерили ще одну дитину, і вони таки
оцю радість батьківства вони відчули. І яка вулиця буде носити ім'я цих праведників? Пропозиція щодо вулиці Ясної – це територія Соборного району нашого міста, якщо районувати. Це одна з вулиць, яка йде паралельно проспекту Гагаріну в районі вулиці Телевізійної, в районі Державного університету внутрішніх справ. Тобто ось ця там частина... Там чуть-чуть ближче до балки, да? Так, власне, вона ближче. Знову ж таки, вона межує з територією нині Довгої балки, власне, того яру, де відбулася наймасовіша акція вбивства дніпропетровських євреїв. Коли буде обговорення, коли прийти? Наразі ми по Соборному району ще не знаємо дати. Наразі Український інститут вивчення Голокосту ТКУМА намагається поширювати цю інформацію в навчальних закладах, не лише цього району, але й міста. І ми ведемо цю роботу. Безумовно, ми будемо брати участь в громадських слуханнях. І ми хочемо донести позицію і історію родини Зубкових, і пояснити, чому, як нам здається, важливо, щоб їхнє ім'я з'явилося на карті нашого міста. Ну що ж, про родину Зубкових, я думаю, ми ще поговоримо. Я буду сподіватися, що наш єврейський музей зробить, може бути, в історичному музеї, може бути, где-нибудь якийсь стенд, виставку, якусь інформаційну просвітительську роботу, подобно тому, що робив Інститут історії Дніпра, по поводу уже состоявшихся переименований, может быть, он расскажет об этом жителям этих улиц. Мы обратимся обязательно к Олегу Рэпину с этим предложением. Ну, следите внимательно за сайтом Еврейской общины, за телеграм-каналом Еврейской общины, за фейсбуком моим Еврейской общины. Мы будем вас информировать и, конечно же, придите 26 февраля и 4 марта, поддержите, чтобы в нашем городе были такие замечательные люди, увековечены в топонимах. Это важно для и для памяти, и для, я бы сказал так, для ауры, для кармы всего города. Я дякую вам, доктор Ігор Радій. Це була єврейська телевізійна програма «Алеф». Я хочу сказати вам до побачення всього лише на один тиждень. Ми з вами побачимося в цей же самий час, на наступного тижня. Хай щастить вам, да буде з вами Господь. Мир вам, шалом. До побачення. Легітраут.